тебе починає. Може тоді пішли вже туди наверх. Отам ото краще стане. Я хочу, щоб всі ви знали. Ми прямо трансляцію. Яку трансляцію? Хто такі? Хто такі? Удостоверення у вас є? Хто? Покажіть, будь ласка, удостоверення. Сіва, є? Да? А ну. Покажіть. Вам ж не трудно. І вам теж. І нас не зупинити. Чекайте. Та воно не знімає, бо воно темно. Немає у нас фонаря. Зато смішно, понимаєш? Ну, чутно до вас, не бачите ніхто. А ти скажеш, пора. Ми маємо освітлювати все, нам байдуже. Освітлювати? Різеш туди. Ви з самого утра освітлюєте? Я ні, Настя з самого утра. Освітлюєте, говорю, з самого утра? Без моєї бумажки. Відділи, де ж тут говорять? Радикал. Я трубу бачила там. Ви з другої сторони. Потримайте, будь ласка. Тут здесь? Дівчинка, подержите, щоб до мене було. Приймай, Настя. У нас теж парні лежат. Це не стріло. Та багато поранених з різних сторін. Пойдем, ідуть, чинити склон. Ви щось освітлюєте, так полностью освітлюєте. А не то, що тут лежать. Ну, ми і хочемо пройти? Так. Там поранені є? Багато поранених зараз іде? Зараз не знаю. Все, проходи. Хто це? Так. І вже я показував вже документи. Показував вже документи. Хлопці. Краще от там встати, зверху. А, чи ось тут краще. Ось тут краще. Настя, краще тут зверху встати. Зверху встати. Бачите? А, ми з одної точки. Привіт. Привіт, Тимо. Ви думаєте, йдіть на іншу, тому що в мене краще буде якість. Ну так, бо у нас одне ж те саме. Так. Який канал? Я взяв, чекаю. Включився на Live Action. А чому ти на Live Action? Люду вибив. Ні. Я на Live Action? Ну, вибив Люду. Чекай, блін.